Спортнаступ. У Дніпрі відбулися благодійні змагання із дзюдо. Вони пройшли цими вихідними у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 6. На татамі боролися діти різних вікових та вагових категорій. Організатори Федерації дзюдо Дніпропетровської області і Дніпра спільно з Департаментом гумполітики Дніпровської міськради. Це перші змагання з початку війни в країні. До того ж, вони благодійні. Всі виручені кошти підуть на підтримку ЗСУ та дітей, які постраждали від війни. Детальніше у нашому наступному сюжеті. На татамі – у бойовій готовності. У Дніпрі – благодійні змагання з дзюдо. Участь у них беруть діти від 7 до 18 років. Організатори кажуть, через війну чимало дітей виїхало за кордон. Та це не завадило зібрати спортсменів, адже хлопці та дівчата скучили за змаганнями. На турнірі спробували свої сили 245 дітей. Ми проводимо благодійний турнір на підтримку Збройних сил України і дітей, які постраждали від війни, які знаходяться на лікуванні в наших лікарнях. Кошти, які будуть зібрані під час цього заходу, будуть відправлені на спеціальний фонд. Змагання на двох татамі. Кожен вік у різних вагових категоріях. У кожній за результатами змагань по 4 призові місця. Переможцям – грамоти та медалі. Спробував свої сили у змаганнях і 9-річний Кирило. У своєму юному віці вже розуміє. Головне – не перемога, а участь. Тим паче, коли змагання на користь країні. Це дуже важливо, щоб допомогти Україні. У мене були дуже хороші впечатлення, але я забоявся і програв одну зустріч. Бойовий настрій і в 12-річної Софії Балабан. Дівчина каже, пішла слідом за батьком і вже 5 років займається дзюдо. Та любов до спорту й досі не згасла, а навпаки. Ми допомагаємо, може бути, мотивувати інших дітей і як показуємо, чому ми навчились. Я боролась дві схватки, воно особливе, тому що воно як для підтримки для дітей, у яких там є руки, ноги. Змагання – частина міського проєкту «Спортнаступ». Його організували, аби наблизити перемогу Україні у війні з Росією. Підтримували та налаштовували на переможний лад своїх вихованців і тренери змагань. Кажуть, знають правильний підхід до учнів. Я не треба від дітей нічого неможливого. Я ніколи не ругаю дитину, якщо він виступив неудачно. Ніколи. Наоборот, треба підтримати, обов'язково похвалити, щоб дитина на наступне змагання виходив з радістю. Підтримка для учасників змагань і їхні батьки. Дніпрянка Юлія прийшла повболювати за свого 9-річного сина Демида. Каже, залюбки взяли участь у змаганнях. І хоч син займається спортом лише рік, вже радує батьків перемогами. Юлія вірить у сина та заряджає його позитивом. Ми ходили на дзюдо, потім тренер сказав, що будуть такі змагання. Ми, звісно, одразу сказали, що ми участвуємо однозначно. Це дуже важливо. Кожен чоловік має допомагати нашій армії, тому що благодаря їй ми зараз в Дніпрі почуваємо себе добре. Наші діти, слава Богу, 10 годин змагань. За цей час учасники зібрали понад 60 тисяч гривень. Це і реєстраційні збори учасників, і благодійні внески тренерів та спортсменів-ветеранів. Всі кошти відправили на рахунок Фонду оборони країни. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».